Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 19 березня орієнтовно склали особового складу близько 14 400 осіб, танків – 466, бойових броньованих машин – 1470, артилерійських систем – 213, реактивних систем залпового вогню – 72, засоби ППО – 44, літаків – 95. Гелікоптерів – 115. Автомобільної техніки – 914. Кораблі та катери – 3. Цистерн з ПММ – 60. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 17. Спеціальна техніка – 11. Дані уточнюються. Підрахунок ускладнюється високою інтенсивністю бойових дій. Боєкупанта! Разом переможемо! Слава Україні!